Депутати зробили перший крок до зняття недоторканності. За відповідне рішення сьогодні проголосувало 365 народних обранців. Тепер справа за Конституційним судом. Той має визначити відповідність законопроекту конституції. За прогнозами голови Верховної Ради, недоторканність може бути проголосована в цілому вже у вересні. Лише після цього депутати стануть простими смертними. Результативним було голосування і щодо арешту суддів. Парламент дав згоду на затримання відразу трьох служителів Феміди. Це суддя Малиновського районного суду Одеси Микола Болотін, суддя Центрального районного суду Миколаєва Андрій Рудяк та відомий всій Україні Родіон Кірієв він вів справу Тимошенко щодо перевищення неї службових повноважень під час підписання газових угод з Росією і засудив колишню прем'єрку до семи років позбавлення волі. Згодом Верховний суд України закрив газову справу Юлії Тимошенко за відсутністю складу злочину.